Ukrainian President Volodymyr Zelensky on Thursday refuted Russia's claims it had captured the city of Chasiv Yar, calling it disinformation. Ukrainian units are defending our positions and we are ultimately repelling every Russian attempt to advance in the Donetsk, Sumy, and Kharkiv regions, Zelensky said in his nightly address. According to Associated Press, Russia's defense ministry said that its forces took full control of the strategically important city of Chasiv Yar in Ukraine's eastern Donetsk region. Russian and Ukrainian troops have battled for control of Chasiv Yar for nearly 18 months. It includes a hilltop from which troops can attack other key points in the region that form the backbone of Ukraine's eastern defenses. Viktor Trihobov, a Ukrainian military spokesperson, denied Russia's claim. A report on Thursday from Ukraine's Army General Staff said there were 7 clashes in Chasiv Yar in the past 24 hours. Дорогі українці, дорогі українки, вже було кілька доповідей за сьогодні від Міністерства внутрішніх справ по рятувальних роботах розбору завалів після російського удару. ДСНС України, всі служби будуть проводити роботи стільки, скільки це потрібно. Шукають людей під завалами, вже більше сотні людей отримали ту чи іншу допомогу, багато поранених, травмованих, серед них 14 дітей. Зараз десятки людей в лікарнях. Я вдячний рятувальникам, нашим поліцейським, кожному лікарю, кожній нашій медичній сестрі, всім, хто задіяний в допомозі, всім комунальним службам. Дуже важливо, що українці так оперативно і так по-людськи допомагають одне одному виконувати свою роботу. Відновлюють життя після російських ударів. Є, на жаль, загиблі. Станом на зараз відомо про 14 загиблих у Києві. Серед них 6-річна дитина. Мої співчуття всім рідним, всім близьким. Вдень були ще російські удари по Сумщині, по Харківщині, по Донеччині, наш Краматорськ, інші наші міста і громади. І всюди, де це можливо, працюють наші рятувальники, працюють всі служби. Військові дуже допомагають. Я хочу подякувати за це. Була сьогодні доповідь головкома Сирського. Фронт, особливо Покровський напрямок, позиції наші підрозділи, все тримаємо. Покровськ, Добропілля, саме там найбільша інтенсивність боїв. Важливо, що наші воїни знищують російські ДРГ. Малі групи, які намагаються постійно прорватися у місто, постійно хочуть там закріпитись. Це російська така тактика і наша на неї відповідь – знищення окупанта. Були сьогодні російські вкиди, ви це бачили, про Часів Яр. Це російська дезінформація. Українські підрозділи захищають наші позиції і кожну російську спробу просуватись на Донеччині, на Сумщині, на Харківщині. Зрештою, ми відбиваємо. І це не просто, але це захист самого права українців на життя. Кожен такий напрямок дуже важливий. Сьогодні міністр закордонних справ України бере участь у зустрічі європейських МЗС у Фінляндії на майданчику ОБСЄ. Я звернувся до учасників цієї зустрічі. Саме цими днями Європа відзначає 50 років ОБСЄ, а це принципи, гельсінські принципи, які у той час утверджували мирний шлях для Європи. Ми чітко зараз знаємо, що потрібно для того, щоб повернути мир в Європу, щоб примусити Росію до миру, до завершення цієї війни. Будуть і нові санкції проти Росії, і нові сильні кроки на підтримку України. Дякую всім у світі, хто допомагає. Дякую також Урсулі фон дер Ляєн, Антоніо Кошту, президенту Єврокомісії, президенту Євроради, європейським лідерам. Всі чітко підтримують ухвалення закону про гарантування незалежності антикорупційних органів, про нормальну роботу всіх органів правопорядку, лідери Європи, багато міністрів. Ми отримуємо всі ці необхідні позитивні сигнали. Сигнали, що Україна рухається в правильному напрямку. Сьогодні в Офісі був брифінг для послів Євросоюзу щодо української санкційної політики, щодо наших пріоритетів. Уповноважений з питань санкційної політики представив дуже детальні рекомендації, що може найбільш вплинути на Росію. Також сьогодні послам
показали рештки російських ракет, а також шахедів, і саме тих, які влучили в будинку у Києві. Жодна з цих ракет, жоден з цих шахедів неможливі без комплектуючих з інших країн світу, які за різними схемами доставляються в Росію. Кожну таку схему постачання треба блокувати. Це залежить від партнерів. Обговорив з урядом і швидку реалізацію проголосованих сьогодні законів. Вже погоджені деякі законопроекти на серпень, в тому числі це закон про військового омбудсмена. Дуже серйозно попрацювали над текстом документу. Я розраховую, що вже скоро інституція військового омбудсмена зможе повноцінно запрацювати. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні! Interesting assessments of the scale of losses of the Russian armed forces in the war against Ukraine are appearing within the Z community of Russia. One of the pro-war Z channels called Vault 8, Shelter Number 8, has published revelations that speak of the almost complete destruction of individual Russian assault companies during the fighting. The channel administrators note that in classic military theory, even with the loss of 30% of personnel, a unit must be withdrawn from combat for reinforcement in order to preserve its combat core. If losses reach 50%, this is considered a route requiring immediate restoration. However, the practice of the Russian army in Ukraine demonstrates completely different, monstrous norms. The SVO amazed us with new standards of losses. For example, in our unit, it was 70% of those who lost combat capability. Only then was the assault company withdrawn from combat. Z Channel said, in the Central Military District, according to Z Resource, in the period from October 2023 to March 2024, individual assault companies were reduced to 90 to 95% losses. On the battlefield, literally only staff officers remained from such units. 70 to 95% of losses are the defeat of a unit with the destruction of its combat-ready backbone, which at least learned something during the 14 days of training and took part in the first battles. The publication emphasizes, thus, Russian commanders purposefully led assault units to complete destruction without caring about preserving experience or combat effectiveness. Each new battle is, in essence, a new recruitment from scratch. The Bucha commander prevents the transfer of combat experience in assault companies by allowing the death of those who have gained experience in real battles. After receiving reinforcements, the commander leads newcomers who have never smelled gunpowder. The bloody bravado in the style of "Yes, I killed 5 storm squads for this village" has started to play out very interestingly, hasn't it? The report says this practice destroys not only individual units, but also the combat command system itself. Against the backdrop of the catastrophic strategy of Russian commanders, Z Channel asks the question, and how will descendants evaluate this experience of the SVO? Meanwhile, the Ukrainian army continues to put up a powerful resistance, forcing the Russian side to pay a colossal price for every kilometer. Losses that in normal armies are considered a reason to stop the offensive are just an acceptable expense for the Russian system.